Elle avait les yeux clairs et la robe en velours. À côté de sa mère et la famille autour, elle pose un peu distraite au doux soleil de la fin du jour. La photo n'est pas bonne, mais l'on peut y voir le bonheur en personne et la douceur d'un soir. Elle aimait la musique, surtout Schumann et puis Mozart. Дні мчались. Голубливим летом тепло лилося крізь етер. І не зробився він поетом, не збожеволів, не помер. Весна живить його. Уперше, покої замкнені від перші, де зимував він як бабак. Зрадівши з весняних ознак, він ранком ясним виїжджає прудкими кіньми на Неву. Кору стемніло льодову, золотить сонце. Струмінь грав із-під забруднених снігів. Куди ж бо їхати велів, Онігін мій? Це діло знане. Ви угадали, справді так. До неї знову, до Тетяни, наш непоправний мчить дивак. Виходить на мерця похожий. Немає ні душі в прихожій. Він далі двері відчинив, одні і другі. Що ж уздрів, що сильно так його вражає? Княгиня перед ним одна, сидить неприбрана, сумна, листа задумано читає. І по лицю її стіка гарячих, тихих сліз ріка. Хто б сліз її на самотині в цю бистру мить не розгадав? Хто б Тані бідної в княгині смутної Тані не пізнав? Німий от каяття й тривоги упав Онігін їй у ноги. Вона здригнулась і мовчить. І на Онігіна зорить без дивування і без гніву. Його пригаслий тьмяний зір, благання і німий докір, вона збагнула. Просту діву із серцем повним давніх мрій скорбота воскресила в ній. Вона йому не каже встати, очей не відведе своїх, холодну руку відірвати під уст не важиться палких. Куди вона душею лине? В мовчанні йдуть тяжкі хвилини. І Таня стиха почала. Доволі встаньте. Мить зайшла сказати все нелицемірно. Чи в пам'ятку Онігін вам, як ми в алеї сам на сам зустрілися і так покірно ваш осуд вислухала я? Настала ж і черга моя. Була молодша я в ту пору, здається, краща я була. Любила вас, та крім докору, що в серці вашому знайшла? Як говорили ви зо мною, вам не була вже новиною наївна дівчинки любов. А нині, Боже, стигне кров, згадавши проповідь холодну і погляд зимний. Але вас я не виную, ви в той час поводилися благородно, як справжній чесний чоловік. За це я вдячна вам повік. Тоді чи правда ж у пустині вам, вихованцеві Москви, була нелюба я? Та нині? Чому так одмінились ви? Чому впадаєте за мною? Чи не тому, що між юрбою ношу уславлене ім'я, що княжий титул маю я, що муж скалічений у бої,
що нас за те цінує двір. Тому що людський поговір, моєю втішений ганьбою, вам славу міг би голосну створити легко вмить одну. Я плачу, як своєї Тані по цей ви не забули час, то вірте, краще б дорікання тепер я прийняла від вас, ніж порив пристрасті шалений, такий образливий для мене. Ці сльози, ці палкі листи, колись у грудях берегти, хоч теплий жаль могли випоти, до мрій невинних, молодих. А нині, що до ніг моїх вас привело, яка дрібнота? Як з вашим серцем і умом будь почувань дрібних рабом? Весь пишний цвіт моєї долі, життя гучного марний грім, мій успіх у високім колі, багаті учти, модний дім, що в них? Віддать могла б я радо, нікчемну розкіш маскараду, увесь цей блиск і шум, і чад, за кілька книг, за дикий сад, за тишу закутка сільського, за ті місця, де стріла вас я в юності своєї час, за цвинтар, де піднісся вбого дубовий хрест між верховіть. Моя там няня бідна спить. А щастя видалось безмежне, так близько. Та любов моя розбилася, необережний, зробила, може, вчинок я. Мене в тужливому риданні благала мати, бідній Тані були однакі всі шляхи. Я вийшла заміж. Без пихи, я вас прошу мене лишити. Я знаю, в вашім серці єсть і гордість, і справдешня честь. Я вас люблю, пощо таїти? Та з ким я стала до вінця, зостанусь вірна до кінця. Вона пішла, Євгеній хмурний, стоїть, немов ударив грім. Якої муки порив бурний він в серці відчува своїм.